На 5 років за ґрати можуть відправити співробітників фірми з ремонту доріг у Смілі на Черкащині. Прокуратура звинувачує шляховиків у смертельній ДТП. Два тижні тому в центрі міста загинув водій мопеда, і все через ями на дорозі. Ірина обережно гортає альбом зі світлинами свого діда. Каже, в свої 79 Владислав Олександрович міг дати фору молодим. Він постійно їздив, він на базар їздив, він дома, скажімо, чай мало пив. Наче ж де, що він зайде. Фотографії, старенький понівечений мопед – це все, що залишилося онучці на згадку про дідуся. Два тижні тому пенсіонер загинув у ДТП. Аварія сталася на цьому місці. Ірина досі шокована подією. Більш ніж за 40 років професійного водійського стажу у діда не було жодної аварії. Мопед пенсіонера влетів в дорожню яму і від удару його відкинуло на зустрічну смугу під колеса автомобіля. Це все були ями. Коли я приїхала на місце аварії, то прийшов гаїшник, він сказав, я поїду, подивлюся, чи є там знаки дорожньої пробіт. То він сказав, немає там нічого, ні одного знаку. Не було знаків. Ні одного знаку. За два дні після трагедії шляховики на швидку руч залатали асфальт. Хоча 5-сантиметрові вибоїни тут з'явилися саме через них. Ремонтники вирізали їх під нові латки. Водії маршруток кажуть, їздити доводилося як по слалому. Дві тижні. Ну, об'їжджали по всій дорозі. Хто куди. У Смілянському міськвиконкомі запевняють, безпеку на час робіт мала б забезпечити найнята містом організація, хоча б встановити попереджувальні знаки. З представником фірми нам вдалося зв'язатися лише телефоном. Попереджувальні знаки виставляються обов'язково, і вони були виставлені з обох сторін руху. Один знак виставлений, це був дорожні роботи, інший був знак виставлений вибоїни, тобто було два комплекти, справа і зліва. Це ще одна ділянка дороги в Смілі, яку ремонтує той самий підрядник. Кілька тижнів тому дорожники також вирізали тут асфальт, але не спромоглися встановити жодного попереджувального знака. Через це на наших очах ледь не сталася чергова аварія. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. У прокуратурі переконані, причина аварії – недбальство шляховиків. Повідомлення про підозру ще нікому не повідомлялося та не вручалося, оскільки проводиться досудове слідство. Конкретну інформацію щодо стану досудового слідства я не можу повідомити більш детально, оскільки це таємниця досудового розслідування. Якщо провину шляховиків у смертельній ДТП доведуть, їм загрожує до 5 років тюрми. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область.